Тілки, це перше запитання. Друге, і що треба, щоб вступити, скільки платить грошей і скільки у вас членів? У нас скільки організація, ви розумієте, щоб ви зрозуміли, що я, от керівник профспілки, я не є начальником, я не командую як армією чи як на фірмі і так далі. У нас, я координатор, я не вождь, я координатор, значить. А хто вождь? Ми всі, нема у нас вождів, я такий самий журналіст, тут також, я такий самий журналіст, я працюю як журналіст, я на сьогоднішній день я не отримую зарплату в профспілці. Хоча я мріяв би, щоб врешті-решт ми дозріли до того, що хоча б для початку мені хоча б якусь там п'яту частину оплачували, навіть символічно, розумієте, тому що профспілка повинна утримувати своїх вождів, ну вождів в лапках, знову ж таки, з іронією, як ви самі розумієте. Значить, відносно вступу, то nmpu.org.ua, значить, там є всі умови, значить, там вступні 30 гривень, це для того, щоб карту, здається, отримати, я навіть цих деталей докладно не пам'ятаю. І членські внески у нас складають, у нас є 1% на місяць від заробітків в ЗМІ, але якщо ви заробляєте там менше 1500 гривень, то це 15 гривень, мінімальний, так мовити, там, скажімо, ви 1000, то мінімальний 15 тисяч в місяць, так. Або якщо ви заробляєте більше 10 тисяч, то максимальний 100 гривень на місяць.